Від 18 тисяч євро коштує реанімобіль з хорошим наповненням. Це така сума через те, що ми хочемо, щоб це було по закону, і реанімобіль заїхав через митницю по закону з документами, щоб його розмитнили, щоб все було правильно, поставити на облік військової частини або медичної, для якої ми її придумали. Аби долучитися до благодійності, достатньо було купити квиток на концерт. Його максимальна ціна складала 150 гривень. Дитячий коштував майже вдвічі менше. Цей концерт зібрав багато людей різного віку та різних вподобань. Та всіх їх об'єднує одна мета – допомогти. Це якби на користь вже остальним людям, яким ми можемо допомогти цим. І приємно для нас, ми можемо насолоджуватися цікавою музикою. Я їм дала ще денежки, щоб їм машина була. Долучитися до доброї справи, а ще отримати естетичне задоволення. Мені подобаються групи, які тут будуть виступати. Тут буде виступати група з нашої педакадемії і хотіла би підтримати їх. Пані Світлана на концерт прийшла з цілою командою. День прикордонника для неї – свято особливе. Ми служимо у Пограничній академії, ми не могли не прийти напередодні нашого професійного свята. День прикордонника. Завдяки такій чудовій погоді сьогоднішній, настрою нашому, ми вирішили тут отриматися. Буде багато гуртів, багато виконавців, будуть багато сюрпризів. Буде Арсен Мірзаян, буде гурт «Шабля», мистецька сотня «Гайдамаки», їх там багато виконавців, волонтери. Буде «Станза», наш місцевий гурт. Також «Кайрос», гості з Чорткова, «Периферія», «Під танком». Безліч, да, буде ще будуть молоді артисти, будуть діти виступати, буде восьмий полк спецназа, буде роздаватися каша солдатська, буде фаєр-шоу. Благодійний концерт у Хмельницькому тривав цілий вечір. Служба власне не та, наша доля така, день і ніч на кордоні стояти. України сини, святу клятву дали, честь і молоді захищати. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.